Голова обласної державної адміністрації провів звіт за результатами роботи минулого року. Які покращення відбулися у нашому регіоні та які плани керівництво області має на цей рік – у наступному сюжеті. Минулого року за рахунок фінансування з Держфонду регіонального розвитку було реалізовано чимало проєктів, направлених на покращення інфраструктури регіону. На реалізацію у 2018 році було 421 проєкт регіонального розвитку. На умовах співфінансування спрямовано 454 мільйони гривень коштів державного і місцевих бюджетів. За рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку у 2018 році завершено відновлення і обласної філармонії, міської амбулаторії в Мелітопольському районі, двох дитячих садочків і двох водопроводів. Це все, що було за Державний фонд регіонального розвитку. Також, за словами посадовця, Запорізький регіон займає лідерські позиції з багатьох напрямків, зокрема, з реалізації машинобудівної продукції. До того, що мало успіхів досягнуто з деяких напрямків сільськогосподарської діяльності. Велику ж увагу у 2018 році було приділено впровадженню реформ децентралізації. Наразі у Запорізькій області створено вже понад півсотні ОТГ. Практично ми бачимо, що на карті Запорізької області не залишається білих плям. І я думаю, що в 2019 році ми поставимо жирну крапку по об'єднанню територіальних громад, тому що, по-перше, попереду у нас дуже важлива робота – це реформа адміністративно-територіальна. Як я вже казав, буваючи на територіях, у нас буде 6 районів замість 20. А напередодні під час засідання Ради регіонального розвитку голови об'єднаних громад нашої області висловили своє ставлення до реформи, яка допомогла значно розвинути інфраструктуру на місцях. Багато ми провели робіт ремонтних по школам, у нас дві опорні школи, теж багато зробили, і харчоблоки капітально відремонтували класи гарно. Нам розв'язали руки і надали можливості гарно проводити благоустрій своїх об'єктів соціальної сфери, медицини і також самої території сільської об'єднаної громади. За словами ж Костянтина Бриля, минулого року також було зроблено чимало робіт з ремонту доріг в області. Втім, частина з них і досі перебуває у неналежному стані. Цього ж року до оновлення дорожнього покриття планується залучити кошти Європейського інвестиційного банку. В цьому році в бюджеті дуже мала сума на Васильівка Дерев'янська, будемо їх дуже просити. І, в принципі, вони вже нам попередньо дали згоду, щоб ці кошти направити на дорогу Васильівка Дерев'янська. Також під час звіту були обговорені напрямки роботи на цей рік у сферах сільського господарства, будівництва нових об'єктів тощо.